В арт-просторі «Флойд» відкрилася виставка робіт Вардуш Арутюнян. Мисткиня працює в техніці колажу, складає цілісну композицію з різноманітних вирізок. Ділиться, цінує цю техніку, бо вона дає можливість і споглядати, і створювати. Коли я передивляюся журнали з фотографіями, часто це робота якихось іменитих фотографів або художників так само. Спочатку я передивляюся це, і коли мене щось чіпає, я беру це і з цього вже клею своє якесь висловлювання, тобто інтерпретую. Завдяки колажу мисткиня спілкується з кожним, хто переглядає її роботи. Вардуш каже, колажем можна звернутися, в чомусь зізнатися, закричати чи прошепотіти. Почуття або ідеї, які важко сформулювати словами, вони і перетворюються у такі речі, як колаж. А колаж – це суперкрута техніка, тому що можна поєднати щось, що в реальному світі ніколи не опиниться поруч. Крім перегляду експозиції, можна ще й створити свій колаж. Один з меседжів мисткині про те, що мистецтво не привілей, і для нього не потрібно ніякого дозволу. Щоб почати займатися цією справою, потрібно лише якась внутрішня впевненість, що ти хочеш щось сказати. Мати що сказати, оце важливіше. Ми також вирішили створити свій колаж. Робота вийшла соціальною. І для тих, хто боїться зробити крок в арт-простір, або музей, або галерею, робіть це. Саме такий час, як зараз ми маємо, дуже бентежний, дуже складний, ніхто не знає, що буде попереду, саме мистецтво може врятувати людські просто душі, насправді, людство. Як таке, тому що історія знає багато прикладів, коли мистецтво рятувало людей. Виставку можна побачити до 17 січня в арт-просторі «Флойд». Владислав Яценко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.